Мене звати Дмитро, мені 24 роки, позивний Ферзь. В Збройних силах України я з 24 лютого 22 року. Мене звати Ілона Волошина, мені 26 років. В ТрО ЗСУ я з 24 лютого 2022 року, саме в 112-й бригаді. Мене звати Юрій. В ЗСУ я вже ще до 24.02 був на контракті резервіста, і 24.02 по мобілізації прийшов в той же день. Мені 20 років. Короче, я фонарик, я омивайка, якось так і тулим. Да, Бодя? А це Майдан – нація, напевно, що. Нація, держава. От. Я думаю, з тих подій значної, я не скажу більшості, але в значної частини населення, в тому числі і мене, почало формуватися ставлення і якась роль в суспільстві по відношенню до формування нації, тобто держави загалом. Це свобода. Або початок. Свобода або початок, не знаю, важко обрати між двох. Воля. Комусь приходить саме це слово, воля. Боротьба за волю. Я думаю, що це однозначно один з найголовніших етапів формування сучасної України, і це для мене початок всього. Нашої власної ідентичності, політичної якоїсь нації, реформ, інновацій. І, власне, все найкраще, що в нас зараз є, я вважаю, що воно почалося з Майдану і дуже круто повернуло, взагалі, курс, вектор дало Україні, куди рухатись. І об'єднало багато ідейних, класних людей, які, власне, після Майдану створили ось такі круті речі, як, Прозоро, Українська академія лідерства і інші. Це подія, яка змінила історію України на той період часу. І запустила дуже таку криваву і дуже болючу подію, але дуже, напевно, що потрібно. Тому що не загадувати, а що якби було, або не було б, це дуже дурне ставлення, напевно. Воно сталося, як сталося, і напевно, що ці події повинні були статися. Тобто рано чи пізно. Напевно, можливо, навіть щоб вони не сталися, то це було б гірше. Тут дуже риторичний підхід. Я ж кажу, загадувати про те, що якби не було, то... Мені було 16 років, коли почалась Революція Гідності. Я приймала участь, але безпосередньо на Херсонському майдані, тому що я родом сама з Херсонської області. Я на той час вчилася в педагогічному коледжі в місті Берислав. Це 90 кілометрів від Херсону. І кожні вихідні я їздила в Херсон на Майдан. І на Майдані я одразу записалася в польову кухню. У нас в захопленій нами ОДА. Ми собі облаштували польову кухню, у нас самооборона постійно дислокувалася, і вони звідти виходили на блокпости, на всякі чергування їздили. І ми там чергували. І ось так у мене проходив Майдан. В Києві я не була. Я був там, з батьками приїжджали на Майдан. У мене навіть десь фотографія має бути, де я з прапором України на фоні шин. Довелось там також побувати. В Херсоні були постійні провокації, сутички і
ну, це було постійне зіткнення двох сил. Тобто це були антимайдан і комуністські рухи, і були люди, які збиралися на Майдані, які прагнули свободи, прагнули справедливості, там, вибити цей режим. І в нас постійно, ну, ми між собою, тобто ці два майдани, ми ще й збирались на одній площі, на площі Свободи, перед ОДА, і постійні сутички між ними. Потім завозили тітушок з Запоріжжя, з Криму, які ходили там за точками поміж людьми, в нас були поранені. І це ось так, ну, тривало десь до лютого. Постійно наша самооборона виїжджала також в Київ на Майдан, ми там їх збирали, передавали ними там щось. Десь так. Ну і постійні мітинги, і марші, і збори. Тобто кожного вечора плюс великий Майдан по вихідним. На мітингу на підтримку президента та його партії під синіми прапорами близько сотні мітингувальників. Трохи далі облдержадміністрації 5000 майданівців. Вони кажуть, захоплювати адміністрацію не мають намірів. Керівники обидвох майданів закликають людей не конфліктувати і не піддаватися на провокації. За подіями на Майдані я спостерігав з телевізора. Ну, тобто, тому що я звичайний там молодий юнак, який, тобто в мене не було там проактивної позиції, не сформована там, я не назву це, ну, тобто громадянської позиції на той період часу там активної не було. Мене до цього, мене не вчили, мене не, ну, тобто там в школі або батьки от цю жилку, ну, не вкладували. Тобто у нас формувалися з певної з тих подій, з подій Майдану. Лютий, березень, напевно, 2014 року це вже події, які безпосередньо, ну, не знаю, затронули десь всередині. Це як почалася окупація Криму, які події там відбувалися. Я спостерігав за також. Ну, тобто, я не пам'ятаю, навіть, можливо, і в інтернеті спостерігав. Це події безпосередньо окупації, як відбувалися мітинги проукраїнської, ну, як кримських татар, громадян України, да, під Верховною Радою Автономної Республіки Крим. Я пам'ятаю ці події, я пам'ятаю там побиття людей і так далі. От, напевно, ці події найбільше мене затронули. Важко говорити про там досвід 15-14 років. От. Але точно вони, ну, заклали щось, да, в формування особистості. Чесно, це щось було фантастичне таке, щоб люди об'єдналися так і боролися за свою ціль, за своє майбутнє вільне. Можливо, це мене якось і надихнуло на те, де я зараз, боротися за своє вільне майбутнє. По факту ми продовжуємо цю справу далі, просто вже в інших масштабах. Що з 2014 року в мене все моє оточення – це були ветерани, військовослужбовці, волонтери. І я там з 17-го року вже більш фахово працюю в ветеранській сфері, саме з поверненням ветеранів і з соціальною їхньою абілітацією. І, власне, напередодні, десь в січні, коли почалися там наративи про те, що там нові дати вторгнення і це все, то я списалася зі своїми друзями, які також проживали в Оболонському районі, і вони кажуть, ми йдемо записуватись в Сили територіальної оборони, хочемо там їздити на навчання раз в місяць, там мати якусь підготовку, щоб не втратити навички. Давай з нами. І я десь 20 лютого прийшла в військкомат подати документи на вступ в Сили територіальної оборони. Подумала, що це крута можливість прокачати свої скіли, бути підготовленою і таким чином зберегти здоровий глузд. І подала всі документи, вони сказали, що передзвонять мені, прийдете на співбесіду. Ну і я вже прийшла 24 лютого, десь в 8 ранку, подзвонила хлопцям, ви там? Там. Окей, я йду. І так опинилась спочатку в Оболонському батальйоні 129-му, а пізніше вже в самій бригаді. В 21-му році, після закінчення військової кафедри, я підписав контракт у резерві. Безпосередньо з військовою частиною, в якій зараз проходжу військову службу, виконую обов'язки.
Приніс я зі свого технікума військкомат бумажку за те, щоб не забирайте мене в армію, я ще навчаюсь. І почув про навчання в ТРО. Я почув, мені ще до цього ця вся тема була цікава, піти по стопах військовослужбовця. І списався з своїм побратимом Борода, Царство Небесне. І так він мене привів в це. Сказав, перед тим, як підписувати контракт, давай ти прийдеш, позаймаєшся з нами, побачиш. Ну, у нас, іменно наш підрозділ готувався ще до 24-го, до цієї війни. І так я, власне, і потрапив, позаймався. Ми кожну суботу, кожного тижня займалися, субота, неділя. Хто після вчоби, хто після роботи, збирались на полігоні і займалися з ММГ. Відпрацьовували рейди по 30 кілометрів, розвідзвод. І так, власне, і потрапив, підписав контракт, і пам'ятаю, 24-го від командира Азову, і ми всі явились. Як звичайний підліток, я обрав для себе стандартну професію, це юридична, ну, тобто, Національний університет Одеська юридична академія, тобто поступив туди і навчався там. Потім пішов на військову кафедру. І після закінчення був період часу, можливо, це місяць-два, я пам'ятаю, як був період очікування. Поки прийдуть накази на присвоєння військового звання, я думав підписати відповідний контракт і безпосередньо виконувати службові обов'язки в Збройних силах, але на цивільній роботі в мене складалося все добре. І я загально подумав, що якщо на контракт не піду, окей, цивільна робота все добре, але подумав, що контракт в резерві необхіден, тому що, не знаю, внутрішнє відчуття на той період часу, що війна повинна була статися. Тобто деякі знайомі вже проходили військову службу, деякі з них вже безвісті зникли, фактів смерті немає, але вже безвісті зникли. Тобто вони після військової кафедри вони відразу обрали цей шлях. У мене цей період часу трошки затягнувся і повинні були статися ті події, які сталися. Якраз я коли приїхала на пункт збору, бо тоді через ракетні атаки переносили постійно це місце цього військкомату, спочатку там на Героїв Дніпра, потім на Полярну, потім ще кудись. Ми за день змінили, там, мабуть, 3 місця дислокації. І все відбувалося дуже швидко. Це був такий конвейер. Люди приходили, швидко запитували їхню мотивацію йти в військо, їхній попередній досвід, бо одразу вибирали, хто буде командиром роти. Якщо людина-офіцер має попередній досвід військової служби, то одразу там ставили, призначали командиром роти чи командиром взводу. І я була присутня при цих співбесідах і швиденько всіх оформили, роздали зброю з КАМАЗу. Якщо пам'ятаєте це відоме відео, то, власне, це в нас було. Коли почалась війна, мені подзвонила мама в 5 утра, і я мав тоді, здається, виходити на роботу. Просто став раніше, там не о 6, а там 5 година, здається, початок 6-го. І каже, почалась війна. І я такий думаю, яка війна? Я ще не проснувся. Мені потрібно було хвилин 5-10, хоча я не реагував бурно, просто кажу, яка війна почалась, давай перетелефонуєш пізніше. І тоді ж почалися ракетні обстріли масовані вже зранку. І в Одесі я жив, точніше, на той період часу біля шкільного аеродрому. Це військовий аеродром, там точно знаходилася частина техніки, військова частина безпосередньо. І туди вже були удари, але я їх не почув. Почалась, і перше, що я подумав, це те, що мені потрібно на роботу, тому що як і я, так і моя жінка в компанії, в підрозділі компанії займають певні керівні посади. Тобто перше, це потрібно йти на роботу. Щоб організувати людей, щоб певно їх заспокоїти, колектив. Зрозуміло, що деякі люди самостійно для себе тоді вже на початку війни прийняли рішення, я маю на увазі працівники, ті, хто, можливо, там в область уїхати, чи кудись уїхати, але точно більшість, напевно, перше, що зробили, це пройшли на роботу, тому що значну частину життя ми проводимо на роботі, в колективі, тобто і
перше рішення у людей було, ну, у мене в тому числі, це піти на роботу, подивитись, як там стан справ. І десь до 9, тобто до 9 години я був на роботі. Я побачив, що все окей. На місці був керівник, який стоїть наді мною, і я йому просто повідомив, що я збираюсь їхати в свою військову частину безпосередньо. Це 24 лютого було. Я йому повідомив, і я пам'ятаю цю реакцію, що вона каже: яка війна? Ну, щось відбувається, типу. Але ну, це не війна. Ну, я умовно, я перефразовую точно, я цитату не скажу, але відчуття були десь такі. Ну, я теж посміявся і все, скупився там продуктами і водою, запасом, це, щоб залишити жінки. Все, відніс на квартиру, зібрав речі і шукав можливості і добратися безпосередньо в область, тобто в Київ область. І десь ближче до обіду я знайшов, ну, просто квитки на ЖД, тому що, ну, автомобіля в мене свого немає до сих пір і не було на той момент, хоча вже певно, треба мати. І я взяв квитки на ЖД і нічним рейсом поїхав на Київ 24 числа. Дуже багато на той період часу, ну, 24-го безпосередньо, я пам'ятаю перші там новини про... Тоді здавали, що це якісь бої, що, можливо, якісь групи є в місті Одеса. Тоді, і до речі, відео там було з військової академії, там, де на КП якась стрільба відбувалась, незрозумілі взагалі дії були. Ну, незрозумілий контекст. Але, скоріш за все, я думаю, що це був уявний ворог. Ну, тобто в місті Одеса безпосередньо таких фактів не було, наскільки я знаю публічно. В перший день мені зброї не дали, мене відправили в медпункт. Всіх, власне, дівчат, які в той день прийшли, сказали, що от ви, дівчата, ви йдете в медпункт. І ми побігли в медпункт, там ми розписали чергування, хто коли. Моє чергування не припадало на найближчі дні, там було дуже багато бажаючих, нас десь 8-9 чоловік було в медпункті на той час. І сказали, іди, ми тебе покличемо, коли треба буде. Ну і через кілька днів я вже повернулася, і там мені вже нарізали задачі по забезпеченню там, харчуванням і так далі. Прибули на ППД, очікували справжню зброю, а не макет масового габариту. І чекали подальші дії, що буде відбуватися по нашому району. В Василькові було багато чого цікавого. Випадки з авіацією, Нафтаж. Ходили случаї, що і десант висаджувався, ми його випасали. Ну, так фізично щось і не бачили. 25 числа на території міста, де ми проводили набір людей, я ж кажу, ну там мінімум 3 стрілецькі роти, там чоловік 300 точно було. От безпосередньо цілий день. Ми цілий день там зранку до вечора приймали людей. 26 числа так же само, 27-го, напевно, там ще півдня. Потім було розширення штату через тижня-два. І потім ми ще добирали людей, ще 2 роти безпосередньо. Також багатьом відмовляли людям, тому що бажаючі були, але на той момент часу старались більш комплексно підійти до відбору людей. Це як мінімум за станом здоров'я і досвіду безпосередньо там, військової служби, хоча б строкова, чи учасник бойових дій. Да, то ось. Якось так. Ну, то в перший період часу дуже багато бажаючих. Далі через 2 тижні вже менше бажаючих. Ну, набагато, там рази 2, скажімо, ця кількість зменшилася. А далі от я вже не певен, що бажаючих так багато наразі. Тренування. І по ітогу минулої осені я так потрапив на першу свою ротацію. Це вже був рік назад, чуть більше ріку назад. 2 місяці відбули на нулю. Фактично було, штурмова бригада прийшла, і там, де вона зупинилася, ми зайшли на їхні позиції. Тримали їх 2 місяці і навіть 3 кілометри якогось де пройшли, зайняли далі. Чудово розумів, як це буде відбуватися, але прям на 100% уявити, як там, поки самому не побувати, там це неможливо.
От просто неможливо уявити, як там потім не побуваєш, чесно кажучи. Можна щось уявляти, да, там взриви, крики, стрільба. Ну, на словах воно все не так, як в житті, насправді. Коли перший там 300-й, перший 200-й, ще з яким півчаса назад начебто за руку здоровався, все хорошо, а тут уже вивозите його. От, а ще через тиждень похорони, а тут уже 40 днів пройшло, вже поминки. Не так воно все в уяві. Просто словами передати це неможливо. Ось про що я. Майже півроку виконання завдань безпосередньо в зоні бойових дій мені показали, що життя дуже змінюється. І наразі я не бачу, і я не бачив своє бачення безпосередньо. Військова служба – це моє життя. Да, наразі війна – це життя всіх нас. І поки йде війна, то я буду виконувати ці обов'язки. Але, скоріш за все, що будемо дуже надіятися, але я не бачу наразі там якесь вирішення в плані війни. Але будемо надіятися, що воно буде, і я зможу просто працювати і жити якось так. Чесно, за майбутнє якось не дуже і думається. Якось дожити, а далі вже буде видно. Загадувати щось наперед, як показує практика, все може різко обірватися, так сказати. І брат, і сестра підтримують мене всячески. Якщо щось потрібно там мені зробити, там машина поламалась чи щось таке, допомагають, щоб я не витрачав свій час, поки тут. Вона це такими ще методами допомагають, просто економивши мій власний час. Вони не наставляють якось так, щоб розкажи, як там було. Воно само приходить. От, ти просто існуєш, умовно кажучи, якось само нахлинає, і потрібно комусь виговоритися. От тоді ці моменти відбуваються. А так, щоб вони щось сказали, що давай поговоримо за це, таке не потрібно такого робити. Він сам розповість, коли прийде час. От. Ну, якось бореться за внутрі. Ну, сам просто не отчаюєшся і йдеш далі. Побратими – це вже також рідня, це вже сім'я, невід'ємна частина, вже той же командир чи якийсь побратим – це вже як брат, батько. От. Допомагаємо друг другу. А що плакати, сидіти – не варіант. Та і далі йдемо. В будь-якому випадку в мене як людини є відчуття і якась там ображеність на суспільство, ну, в мене 100% є. Але я як людина, який вже там 24 роки, я розумію своє місце, ну, в суспільстві, умовно, там друзі, знайомі, просто перехожі на вулиці. І ну, я їм не довожу думку, що от воювати повинні всі. Просто я вважаю, що це повинна робити держава систематизована там, в закладах. От, перше, що закладується, це заклади освіти. Ну, тобто, в тому ж самому вузі, от, наприклад, в юридичному, крім процесуальних там предметів, питань і ну, тобто, юридичних предметів, їх розуміння, тебе як громадянина не освічують, що от, ти громадянин. В тебе є права, в тебе є обов'язки. Ну, це база. Ну, цьому не освічують. Якось, ти можеш дійти до цього сам, але от практично ну, цього не робиться. Да? Навіть в школі, я пам'ятаю, був якийсь там предмет з юридичної, там, базової якоїсь там з базовим навчанням. Да? Але я цього теж там ну, не пам'ятаю. Тобто в школі там не проводилась така робота. Я вважаю, що це повинні робити, вкладувати. Це школа і це вищі навчальні заклади, просто навчальні заклади там, середнього рівня, там, коледжі і так далі. Загально в програмі освіти повинні бути. Тому що я можу там рефлексувати на своїх подіях і казати, от що ви робите, на що ви смітите, я воював. Ну, умовно, ну, тому що от була подія там, позавчора, здається, я там йшов ввечері додому і людина там, перегородила стежка просто через двор. І через двори, да, на житловому масиві Ливаневського. Тому, і я все життя тою стежкою ходжу так, через двори до свого двору. І людина ставить автомобіль, от, ну, видно, що стежка натоптана.
Там поряд стоять автомобілі, да, там якась можна парковочну зону організувати. Але вона ставить автомобіль от прямо напроти цієї стежки, що треба обходити його там. Тобто там і так трава витоптана, і її треба ще збоку витоптувати. І я до людини звертаюся і прошу, можете не ставити свій автомобіль сюди. І починається замість того, щоб людина, от якщо б мені так сказали, я думаю, в мене авто нема, але я думаю, що я б там поставив в інше місце автомобіль, да? Тобто не заважав би людям, тому що там хоже не я один, це умовно не дєбрі якісь, да? Це стежка через двор. І він мені говорить, мені нема де поставити там, всі стоять, і я тут там нікому не мішаю, і там найбільше щось зацепило в моменті, я не пам'ятаю, чи це було, коли мене послали до Бога, іди з Богом. Або на моменті, коли тут немає плитки, і це взагалі не тротуар, я тут нікому не заважаю. І от десь на цьому моменті мене починає рвати. От як так, умовно цей досвід переноситься на те, що да, я воював, і до мене ставлення, наче пусте місце. Да? І усвідомлення цієї людини, як громадянина, який відноситься до суспільства адекватно, нормально, і він може спілкуватися з суспільством. Ти не можеш людину, якусь незнайому тобі, яка тебе щось просить, послати «іди з Богом». Це точно не позиція громадянина. Я так певен. І що тут немає плитки, це не тротуар, я нікому не заважаю, це також позиція не громадянина. Тобто, яке комплексне вирішення цього питання? Це банальний приклад, але я не знаю. Як з такими людьми спілкуватися, як з ними вирішувати питання і як освічувати їх в цьому питанні, я не знаю. Це ставлення людини, напевно, навіть не то, що там до країни, до держави, а до життя взагалі, до себе. Це дуже глобальне питання, але якось так воно виходить. Зараз в мене посада радіотелефоніст мінометного взводу, мінометної батареї. Але по факту виконую ще паралельно обов'язки в службі зв'язків з громадськістю 112-ї бригади. Я планую надалі продовжувати роботу в сфері ветеранських справ. Дуже сподіваюся, що, будучи в війську, отримую ще більше, мабуть, якихось навичок, які допоможуть мені в цій роботі. Сподіваюсь, таки отримати і бойовий досвід, який однозначно теж вплине на мою подальшу роботу. Але, в принципі, хочу продовжувати тим, чим я і займалась до цього. Працювати з ветеранами, робити їх повернення легшим і більш комфортнішим. Суспільство ще не готове до їхнього повернення, тим паче в такій кількості. Те, що сервіси ще певні є для них недоступні і забюрократизовані, і просто такі, які вбивають останні почуття гідності. В те ж саме ВЛК, МСЕК і різні етапи, які вони мають проходити після звільнення з війська. Це працевлаштування, це певні послуги, наприклад, психологічні, які також не в повній мірі ще є доступними. І мені здається, що єдині якісні послуги, які зараз надаються громадськими організаціями. Тобто за ці 9 років, як би це негативно не звучало, мабуть, але як є, кажу, просто бо речі треба називати своїми словами, що держава не спромоглась створити якісні послуги для ветеранів за ці 9 років.